Переваг електронної звітності перед паперовою чимало, кажуть у Державній податковій службі в Тернопільській області. Це економія як робочого часу для платника податків, так і економія його коштів. По-друге, система перевіряє, скажімо, звітність на арифметичні помилки. Це є оперативність надання інформації в електронній формі, а також зручність. Зручність полягає насамперед в тому, що платнику податків не обов'язково встигнути до податкової інспекції в певний час подати звітність, наприклад, до 18-ї години. Так? Він це може зробити 7 днів на тиждень і 24 години на день, незалежно вихідний, святковий чи неробочий це день. Аби подавати звіти в електронному вигляді, платнику податків потрібно мати доступ до інтернету, електронний цифровий підпис, угоду з податковим органом за місцем реєстрації про визнання електронних документів, а також спеціальне програмне забезпечення, яке дозволяє формувати звіти і відправляти їх податковому органу. Знову ж таки, у платника є вибір. Скористатися комерційними пропозиціями, тими програмними продуктами, які формують цю звітність у форматах затверджених ДПС України та дозволяють направити на шлюз ДПС України, або скористатись тим програмним забезпеченням, яке надає ДПС України безкоштовно. Це програмне забезпечення можна отримати або в органі ДПС по місцю реєстрації, або на офіційному веб-сайті ДПС України www.sts.gov.ua у рубриці «Платникам податків про електронну звітність». Щодо отримання електронного цифрового підпису, то процедура тут проста і триває всього 25 хвилин. Аби отримати безкоштовний цифровий підпис, платник податків повинен пройти кілька етапів. Спочатку ознайомитись з регламентом акредитованого центру сертифікації ключів, переглянути договір про надання електронно-цифрового підпису. В разі погодження з цим договором потрібно підписати заяву приєднання до цього договору, а також надати певний перелік документів. Повний перелік цих документів знаходиться на сайті Центру сертифікації ключів за адресою csk.td.gov.ua в розділі «Реєстрація користувачів». Більше інформації про те, як перейти на електронну звітність, можна дізнатися на офіційному сайті Державної податкової служби в Тернопільській області.